В останній день змагань на літньому чемпіонаті Європи з біатлону представниця Львова Людмила Писаренко здобула срібло у командній естафеті. Українська четвірка фінішувала із часом 59 хвилин 35 секунд. Від переможців збірної Росії жовто-сині відстали на 2 хвилини. Третя – команда Чехії. У попередні дні Єврочемпіонату львів'янин Юрій Ковчак здобув срібло та бронзу в особистих змаганнях. У спринті на 4 кілометри юніору із Новояворівська забракло 36 секунд, щоби наздогнати співвітчизника Івана Моравського. У 6-кілометровій гонці переслідувані швидшими за Ковчака були все той же ж Моравський та словак Томаш Хасілла.